Микола Головачук. Ну, непроста для вас ситуація, ви граєте з старшими суперниками, але сьогодні другий тайм особливо мені здалося, що вони повністю переграли оцих старших суперників. Ну, по грі то, що переграли, але рахунок на табло, 1-2 програли. Поки що нам самі бачите, що дуже тяжко з такими хлопцями на рік старші, плюс фактурні, особливо касається психології і єдиноборств. Програємо фактично єдиноборство і в психологічному плані. Ми ще, хоча з кожною грою все краще і краще, але поки що самі бачите, що ну, є зима, зараз будемо, ще дограємо зараз ці дві ігри, які лишилися другого кола. Потім за зиму будемо працювати далі, щоб другому колі як можна краще виступити. Ще, ну, турнірних завдань то у вас фактично турнірних немає. Турнірних завдань немає. У нас основна команда Буковина, яка повинна рішати. Але нам теж хочеться десь не бути, я кажу, хлопчиками для биття, не бути статистами. Тут. Ну, от вже перше коло ми фактично відіграли, ми побачили, які команди є. Є досить такого пристойного рівня команди, той же Чортків у нашій віковій групі, той же Динамо Львів. Ну, не скидаю нашу Буковину, це взагалі лідер нашої групи. Ну, але є в нас, я кажу, ще трошки проблеми в плані психології і в плані іменно росту, фізіологічного росту наших гравців. Ну, фактично сьогодні, ну так, якщо по грі, то програли лише початок першого тайму, потім вже побачили, що можуть грати і фактично вирівняли. Ну, а в другий тайм? Я їм на кожній установці говорю, що в плані фізичному плані ми десь уступаємо. Якщо тільки буде м'яч рухатися, ви правильно відкриватися, правильно володіти м'ячом, то буде все. Ви самі бачили другий тайм. Фактично ми і гол забили, і мали ще декілька моментів. Але боязнь, от опять же, ми самі собі забили сьогодні гол. Потім не обов'язковий той другий гол, то же саме. От, ну, я кажу, от в плані психології будемо працювати на цьому. Удачі. Дякую.